Вітаю. Сьогодні я хочу поговорити про те, як ми використовуємо мікрофронтенд, цей підхід в розробці. Розкажу трохи про себе. Я виконую роль розробника рішень для архітектури в Я засновник Харківської JavaScript-конференції, найбільшої в Україні. На жаль, я не можу зараз займатися нею щільно через ситуацію в Україні, тому я заснував благодійну організацію фонд Stellar Ukraine. Ви можете передати ваші донати, перевести гроші на благо України, якщо бажаєте. Ось посилання на мої соціальні мережі, GitHub, Twitter, можете мене зафоловити. І я вам сьогодні розкажу історію про рішення в нашій компанії ізоморфічні композиторії, які допомагають нам розробляти, користуватися в фронтенді. Я написав багато різних статей, виступав на різних конференціях, і, на мою думку, коли люди починають говорити про мікрофронтенди, у них основний акцент на кочерінг. Але треба також подумати про запуск, підтримку SSR та вирішення проблем тощо. Я хочу вам розказати про те, як і чому ми вирішили використовувати мікросервіси в нашій компанії. Namecheap – це другий за величиною реєстратор доменів, і у нас багато різних продуктів. Це величезна екосистема, і ми управляємо всім на одному вебсайті. У нас велика команда, великий фронтенд і багато викликів. Ця історія починається з поринання в минуле. У 2014 році майже всі компанії почали говорити про те, навіщо використовувати мікросервіси. Вони підвищують вашу сталість та стабільність, масштабованість, допомагають обирати правильний інструмент для правильного завдання, допомагають підтримувати статику, робити великі обчислення. Мікросервіси допомагають вам бути гнучкішими та досягати результату швидше, а також полегшують дебагінг, а також підтримують ваш код у функціональному стані, навіть без знання прикладного програмного інтерфейсу. Також це може покращити ваші фінансові показники, тому що ви можете зменшити кількість ваших технічних працівників, співробітників, і, звісно, зменшує ризик конвейло. Ті задачі, які перед нами стояли в 2014 році. Між 2017 та 2018 роком громади ком'юніті почали говорити про те, що мікросервіси – це не універсальний рецепт для кожного проєкту. Я з цим погоджуюся. Наскільки я пам'ятаю, у 2018 році в одному з блогів була стаття. Ми багато говоримо про мікросервіси на бекенді, а як щодо використання цього підходу на фронтенді? Наша історія нашої компанії Namecheap дуже схожа на те, що було у мейнстрімних обговореннях. У 2015-му ми почали міграцію нашого моноліта на мікросервіси. За рік моноліт став
менше мікросервіси стали зростати, нікому не був цікавий фронтенд. Зазвичай у великій компанії головний акцент на бекенді, а фронтенд на других ролях. Але фронтенд з погоду зростання вашої компанії може почати створювати вам проблеми. За 2 роки моноліт став зменшуватися, мікросервіси стали присутніми скрізь, але знову ж таки мало уваги до фронтенду. І за 3 роки ми вирішили зупинитися і подумати, що ж робити з нашим фронтендом. Тому що це зараз наш скляний потолок, він не дає нам зростати, не дає робити релізи кожної години і не дає нам змоги надавати достатню кількість і обсяг послуг нашим споживачам. І фронтенд в деяких випадках ще навіть складніше за бекенд. Він потребував більшої уваги. У нас на ринку майже нічого для вирішення цієї проблеми не було. Зазвичай після екстракції інфраструктур вашого проєкту ви маєте отаку систему. Є контекст для ваших мікросервісів, бекенда, але фронтенд залишається в хаосі. І там може бути все, що ви можете собі уявити. Якісь непідтримувані CMS, підтримувані, наприклад, але такі, які ваша компанія не може оновлювати самостійно. Load Balancer або Gateway може підтримувати деякі елементи фронтенду, але кожного разу вам треба буде оновлювати Gateway, тому велика кількість ваших працівників буде залучена до цього проєкту. Це неправильно. Я би хотів, щоб розробники запускали свої сервіси і щоб їхня сторінка була доступна клієнтам одразу після запуску без допомоги інших членів команди. Це була наша мета. І цього ми хотіли застосувати в нашій інфраструктурі, щоб стати дійсно високотехнологічною компанією. Отже, що у нас дійсно було у 2018 році? У нас були CMS фронтенд сторінки. Ніхто не знає, як CMS працює в деталях, ніхто не знав, ніхто не хотів працювати з цією сторінкою, було важко знайти та найняти фронтенд-девелоперів, тому що того року, 2018-го, всі хотіли працювати з React, Vue.js, Angular, навіть Svelte та інше. Ніхто не хотів працювати з застарілим CMS, це була проблема. Деякі з наших фронтенд-сервісів обслуговувалися Node.js. JS. І наш гейтвей з ними справлявся. Це трошки кращий підхід, але для релізу нових сторінок нам потрібна була комунікація між кимось з команди розробників, з командою SRP, з нашими розробниками. Це було не те, чого ми хотіли. Ми просто хотіли запускати все одразу і уникати дублювання комунікації в компаніях, не збільшувати його аж занадто. Звісно, кожна команда могла обрати кожну свою технологію. У нас не було узгодженої думки про це. Тому команди припускалися схожих помилок, використовували схожі транспортні шляхи, транспортні модулі. Наш показник Lighthouse Desktop Store був між 14 та 17, в середньому 16, і це не дуже хороший показник. Звісно, на кожній сторінці у нас були десятки невідомих скриптів, деякі загружали, завантажували розробники, деякі були від бізнес-аналітиків, і у нас не була окрема людина в компанії, яка би пояснила, для чого всі ці скрипти. А якщо б ми видалили всі, то будь-яка сторінка могла би з будь-якої причини просто не запуститися. І, звісно, у нас
була величезна низка залежностей з різними версіями. CSS з фреймворк у нас могли бути ті ж модулі, ті ж календарі з різними з елементами, що різнилися, що робило їх конфліктуючими елементами системи. Тому ми гальмували процес розробки і наші бізнес-співробітники, які відповідали за бізнес, були цим незадоволені. І тому ми вирішили врегулювати цю проблему і намагалися створити мікросервіси, які трохи би відрізнялися від бекенду. Ми назвали їх бекенд для фронтенду. Намагалися йти за цим паттерном. І вони могли мати певний внутрішній API, який обслуговував певний обсяг даних. Бекенд для фронтенд має змогу комунікувати з бекенд-сервісами також. І був гейтвей, який зводив всі сервіси воєдино і збирав їх під одним доменом. Отже, які переваги? Ми змогли запускати незалежні запуски. Також фронтенд, який підходив для всього, так званий фронтенд-агностик. Нам відкрилися більш сучасні технології, розробники стали стабілізувати свій досвід та консолідувати його, і зміни ми впроваджували швидше. Але що до структурної сталості? Я говорю про сторінки, які мають на них однакові елементи, або схожі елементи, або наприклад, сторінка контакту, яка міститься з центральної частини, заголовку та завершення. Якщо хтось щось змінить в заголовку сторінки контакту, що для нас це буде означати? Вся команда, яка має цей елемент в своєму UI, буде змушена внести відповідні зміни. І це у нас могло зайняти тиждень. У більшості компаній, у багатьох, є схожі проблеми. Проблеми сталості. Версія компонентів дизайну сайту різнилася на різних сторінках. І були різні, наприклад, меню випадання, випадаючі меню. Я думаю, для наших кінцевих споживачів від цього страждали, тому що їм потрібна швидка, сучасна система, швидкий сучасний сайт, легкий в користуванні. У нас були проблеми в пов'язаних, так званих крос-пов'язаних між собою релізах. Тому що кожна команда мала аналізувати, чи зміни у їхній сторінці будуть впливати на функціонал пов'язаних з ними сторінок. Тобто потрібно було контактувати з різними паралельними командами. У нас не було системи розподілу функціоналу UI, і цей підхід не дозволяв нам використовувати різні частини UI на різних сторінках. Це було так зване проміжне рішення, але воно не відповідало нашим вимогам. Отже, ми вирішили трошки зупинитися і стали говорити про те, чому б нам не використати той самий підхід, який ми маємо на бекенд. Чому не спробувати фронтенд мікросервіси? Наша мета була розділити сторінку на кілька фрагментів. Одна сторінка може містити кілька фрагментів. Ми поговорили про сторінку, наприклад, новин, яка містить заголовок, центр та заключну частину. І поговорили про те, що ці сегменти будуть управлятися незалежно одне від одного своїм окремим додатком. Тобто команда розробляє не сторінку, а фрагменти на сторінці. Нам потрібен був двіжок, який міг би слугувати таким собі клеєм для фрагментів сторінки, щоб
Кінцевий споживач бачив єдину сторінку. Також ця система підтримує навігацію для клієнта. Водночас ми потребуємо сервер-сайт рендеринг SSR. Але я би сказав, що більшість наших сторінок є Storefront. Багато інформації, багато індексів, показників, і ми не хочемо втратити свої позиції у відображенні пошукових систем. Не хотіли втратити результати SEO. Тому ми не хотіли бачити різноманітні UI-елементи на різних сторінках, тому що це б ускладнило користування нашим продуктом для споживачів. Тому ми вирішили прописати певні вимоги. Ми хочемо, щоб сторінка HTML була доступна через стрімінгову систему. Це одиниця стрімінгу – це фрагмент. Стрімінг має бути швидким, як блискавка. Фрагмент – це звичайний застосунок фронтенду. Тому команда розробників має просто розробляти свій фронтенд і не думати про всю повну картину, про цей елемент, який слугує клей між різними фрагментами. Тобто не потрібно, наша задача була не переускладнювати нашу архітектуру. Розробники мають розробляти фронтенд, бекенд, спеціалісти мають розробляти API і все. Нам не треба переускладнювати їхнє життя аж занадто. Нам треба думати також про їхній процес роботи. Ми хотіли, щоб команда розробників була здатна використовувати різні фреймворки. Ми не хочемо використовувати популярні фреймворки, тому що через кілька років все зміниться, і нам буде треба зробити міграцію частини наших сервісів на інші технології. Ми хотіли мати ізольовану CSS та підтримувати глобальні маршрути. Ми не хотіли управляти всіма ними на гейтвей. Ми хотіли працювати з ними всіма, як з фронтенд-мікросервісами. Ці фрагменти мають надаватися командою, і це надання має бути незалежним. Я можу змінити будь-який фрагмент, не включаючи інші команди або інших членів команди, і далі ці зміни мають втілитися на всіх сторінках, де зустрічається цей фрагмент. Фрагмент не повинен містити інформацію про будь-які інші фрагменти системи. Це ізольована частина системи. Тож, якщо команда має налаштувати зв'язок між фрагментами, це теж можливо, але це зазвичай не є характерним для фронтенд підходу. І, звісно, ми теж хотіли зробити код-шеринг. З точки зору організації, ми хотіли зменшити ризики Conway Law, ми не хотіли щоб структура нашої компанії диктувала нашу архітектуру. Ми хотіли, щоб наша архітектура допомагала нам, навпаки, розбудовувати структуру нашої компанії. Ми хотіли кожну команду зробити якомога незалежнішою, тому що надлишок комунікації є шкідливим. Ми хотіли, щоб команди концентрувалися кожна на своєму завданні, а не на тому, як налагодити комунікації з іншими підрозділами чи командами. Ось ці наші інфраструктурні були цілі. І це все треба було вирішити саме на цьому інфраструктурному рівні. Застосунки, фрагменти систем мають бути доступними для тестів та надійними. Як я казав раніше, ми хотіли, ще раз повторю, уникнути надлишку комунікації. Отже, уявіть, ми хотіли, щоб це виглядало приблизно так, як зараз на екрані. Сторінка містить кілька окремих застосунків, фрагментів. Кожен може бути запущений незалежно, якщо щось змінюється, сторінка, цей фрагмент на сторінці змінюється.
участі. Інші команди в цьому не беруть участі. Можемо проводити тести, які стосуються всієї сторінки або окремо фрагменту. Ось спрощений вигляд, спрощена діаграма, яка показує, як ми хотіли бачити нашу архітектуру. Отже, тут за гейтвеєм або балансиром навантаженості цей двіжок мікросервісу має обробляти маршрут. Він має визначати, яка система, яка сторінка має бути відрендерена, зважаючи на те, з яких фрагментів міститься ця сторінка. Він зв'язує ці фрагменти разом. Наприклад, так як на React Glue Angular, і має бути комунікація з бекенд-сервісами. Звісно, якщо ваш проєкт іде не з нуля, у вас буде страшна частина синхронізації елементів. Складна частина. Отже, зрештою, ми вирішили зробити дещо ось таке. У нас в браузері є фрагменти. Браузери надсилають запит до load balancer, до двіжка. Двіжок комунікує з наступним елементом і з фронтенд майкросервісом. Цей фронтенд майкросервіс знає про ваші шаблони, про ваші сторінки та інші елементи. Майкросервіс-двіжок управляє кількома HTTP-стрімами, формує HTML-сторінку, яка показується потім споживачу. Отже, двигун мікросервіса відповідає за обробку вхідних запитів, за розпізнавання фрагментів сторінки та комунікування між фрагментами, між сервісами фрагментування та формуванням HTML. Реєстр мікросервіса – це ABI-сервіс, який має сталість знань про елементи системи, а фрагмент – це просто об'єкт окремий, над яким працює команда. Отже, як же все це працює разом? Браузер надсилає запит, далі він йде до Microsoft Engine, до двіжка. Далі він заснований на заголовках, аналізує маршрутні дані, аналізує запит та інформацію про сторінку з реєстру. Ця інформація містить інформацію про фрагменти, які є частиною цієї сторінки. І на основі цієї інформації двигун мікросервісу визначає, як комунікувати з цими фрагментами та ініціює запит до цього сервісу. Далі генерується статичний контент, ця частина сторінки. Коли всі запити оброблено, фронтенд мікросервіс формує сторінку результатів, додає туди декілька скриптів, наприклад, у заголовок, а також деякі зміни об'єктів конфігурації. Зі сторони клієнта ми завантажуємо основний скрипт Microservice Engine, мікросервіс-двіжка, а також parse configuration, об'єкт конфігурації parse. Це додає абстрактний шар, який нам дозволяє працювати з сторінкою зі сторони клієнта і всією логікою, яка міститься в застосунку. Коли все це готово, то маршрут передає ESM-модуль для фрагментів та ініціюють рендеринг зі сторони клієнта. Та зі сторони сервера у нас була вимога
розробити максимально ефективну комунікацію з клієнтів. Це можливо в більшості ситуацій. У нас є дві частини маршрутизації. Перша – це мікросервіс фронтенду. Друге – це ваші застосунки. Отже, розробники створюють просто застосунки, які займаються конкретно маршрутизацією. Отже, якщо ми отримуємо запит такий як road/MS1, це двіжок парсить маршрути і надає маршрут до кожного конкретного сервісу. Ви можете внести це в свій застосунок і працювати з ним як з звичайним роутером. Роутер пов'язаний з шаблоном. Що таке шаблон? Це розширений HTML-синтаксис, який може мати певні вказівки, директиви. Це зв'язка з окремим фрагментом. Тут ми бачимо, що наша сторінка міститься з трьох фрагментів. Рядок навігації, тіло та заключні рядки. Ви можете кастомізувати під себе цей шаблон, як захочете. Можете використати тут свій заголовок і свою стилізацію шрифтів. Кожний маршрут знає про ці слоти. Що таке слот? Це такий якір для вашого фронтенд-застосунку. Коли я говорю про застосунок в цьому контексті, я маю на увазі сервіс, який є статичним елементом вашому застосунку. Отже, повна картина виглядає так. Роутери знають про шаблони та слоти. Вони можуть аналізувати, який слот належить до якого застосунку, і його впізнає. Як інтегрувати ваш застосунок зі сторони клієнта? Дуже простий сценарій. Ви маєте інтегрувати лише три елементи. Bootstrap, Mount та Unmount. Я думаю, ви вже розумієте, що це означає, але Bootstrap викликається один раз перед Mount, перед функцією Mount. Вона створює елементи DOM та рендерить ваш застосунок. І функція unmount слугує для того, щоб впевнитися, що всі DOM-елементи видалені після того, як вони не потрібні. Це все. З точки зору зі сторони серверу, вам треба особливим способом обробляти запити. Цей движок надає вам дані про властивості. Є BasePass та URL запиту. Це надає вам можливість працювати з роутингом в SSR. Він також містить значення властивості зі сторони клієнта. Ми будемо знати для кожного клієнта, які властивості ми будемо отримувати на кожному маршруті. І зможемо змінювати обсяг даних, який передається на кожному маршруті. Також там містяться HTTP-заголовки. Відповідь має містити тіло сторінки за HTML, яке отримує клієнт. Не буде аналізувати посилання заголовка та буде його розміщувати в розділ заголовка. І далі ми кастомізуємо свій заголовок X-Head-Title та X-Head-Meta. Отже, це приклад того, як ви можете обробляти результат, як ви можете оформлювати результат. Він мутує в HTTP
реакцію, HTTP відповідь. У вас є тут page title, page meta text та app assets, три рядки. Це може бути частиною вашого back-end застосунку, щоб інтегрувати SSR в front-end. І клієнту, а точніше front-end сервіс-двіжку, надіслати цю відповідь. Якщо ви не підтримуєте SSR, це не треба робити. Як це впливає на розробку, я думаю, ви спитаєте. Наша задача, наша мета зовсім не впливати на розробку. Ми хочемо розробити окремі системи, які впроваджують мікрофронтенд в компанії, але якщо ми змінюємо якийсь елемент і щось із нашого інструментарію, то нам треба перенавчити цілу величезну кількість людей. Нам потрібно було не змінювати їхній контекст роботи і не витрачати час на їхнє перенавчання. В реальності це вдалося. Переускладнення відбувається лише на етапі інтеграції. Але у нас є адаптивні механізми. В нашому репозиторії GitHub у нас є адаптер для React, тому що це наша основна зараз технологія. Я думаю, в майбутньому. Але я думаю, що головне і найкраще, що ми можемо зробити, аби зменшити ці ускладнення, це, власне, використання фронтенд мікросервісів. Розробники можуть обирати свою улюблену JavaScript Framework, CSS. Вони можуть також контролювати процес розробки. Ми не диктуємо, як будувати проєкт з точки зору розробників. І вони також можуть контролювати процес впровадження або обирати іншу стратегію. Це їхнє рішення. Отже, що у нас є? Фронт-енд мікросервіс-двіжок, який дозволяє нам розробляти сторінки з різними фрагментами. Це не залежні застосунки, які ми можемо в будь-якій інфраструктурі використовувати. Фрагмент може бути запущений незалежно. Після запущення він змінює всі сторінки, на яких присутній цей фрагмент, без впливання на інші елементи на цій сторінці. Застосунок може підтримувати навігацію з точки зору як зі сторони як серверу, так і клієнта. Це кульмінація, але не кінець, тому що у нас на фронтенді ще багато проблем, які треба вирішити. Я деякі з них спробую пояснити, як виконувати конфігурацію цього двіжка. Треба туди вносити певні дані. У нас є підхід адмін-панелі, але я не впевнений, що мікросервіс фронт-енду допоможе тут. Тому що якщо потрібні мікросервіси фронт-енду, то це означатиме, що потрібно буде його масштабувати. І він буде надзвичайно великим. Якщо ви конфігуруєте його на адмін-панелі, ви не захищені від помилок, які робляться вручну, і ваші розробники не будуть дуже щасливі з таких змін, або ті, хто відповідальний за інфраструктуру. Замість адмін-панелі ми пропонуємо використовувати конфігурацію як код. У нас є API-сервіс, ми можемо інтегрувати ваш реєстр та конфігурувати його як частину вашого процесу впровадження. Це величезна перевага. Давайте трохи поговоримо про надійність. Коли все добре, коли все працює, то все і добре. Але що відбувається, коли один з фрагментів перестає відповідати? А якщо всі? Хто буде відповідальний за вирішення такої проблеми?
Це питання лякає працівників багатьох компаній, і ми надаємо можливе рішення. Ось список причин, чому це стається, але я думаю, ви і так всі ці проблеми знаєте. Ви знаєте, що помилка може статися на будь-якому з відрізків шляху. Яка наша філософія виправлення помилок? Ми хочемо, щоб клієнт не страждав під час використання нашого сервісу. Ми хочемо збудувати таку систему, в якій, якщо один із мікросервісів фронтенду недоступний або відповідає з помилкою, то сторінка не буде автоматично видаватися як зламана, нефункціонуюча. Це важливо. Це філософія, яку ми використовуємо на бекенді, та сама і для фронтенду теж працює. Ми хотіли, щоб відділи бізнесу та розвитку могли бути впевнені в нашому продукті і просувати його. Для досягнення цих результатів ми вирішили типізувати, каталогізувати наші застосунки, типи наших застосунків. Отже, первинний фрагмент може бути лише один фрагмент на сторінку. Це головна ціннісна частина цієї сторінки. І у випадку, якщо SSR відповідає з помилкою, або якщо будь-яка помилка зі сторони клієнту відбувається, ми її інтерпретуємо як критичну помилку, так звана помилка 500. Ключові фрагменти. Ідея цього фрагменту – це надати змогу зі сторони клієнта надіслати другий запит, якщо сервер не відповідає. Таке можливо, якщо SSR не може з будь-якої причини відобразити сторінку, але зі сторони клієнта вже завантажені скрипти, і ми можемо відтворити сторінку на основі лише цих скриптів. У нас не буде правильного HTML, але клієнту це не важливо. Він все одно буде бачити всю сторінку, але ми отримаємо сповіщення у себе в команді, сповіщення про помилку, і негайно будемо реагувати. І звичайний тип, якщо зі сторони клієнта або з SSR видається помилка, ми робимо декілька спроб відрендерити, а якщо не видається, ми просто приховуємо, сховуємо тимчасово цей фрагмент, і він не буде видний для клієнта, але інша частина сторінки буде доступна. Отже, розробники вирішують, як ваш застосунок реагує на помилку. Це може бути частиною вашої системи конфігурації. А як щодо інших помилок? У нас є спосіб реагувати на помилку 404. Якщо маршрут не реагує на МС, на рівні МС-двіжку, ми запускаємо режим загальної помилки 404. Якщо на рівні застосунку не існує певний маршрут, ми запускаємо API, щоб API взяв на себе цю помилку. І двіжок майкросервісу буде показувати повідомлення про помилку клієнту. Ми використовуємо API для переходу зі сторінки на сторінку. Ми кастомізуємо функцію загрузки, завантаження. У нас є так звані хуки переходу зі сторінки на сторінку. Такі так звані крючки, бо хуки. Наприклад, якщо клієнт або система бачить завантаження сторінки з заголовку, вона впізнає цю сторінку і може підтягнути з
пам'яті інші фрагменти цієї сторінки. Отже, ви можете перенаправити людину, користувача на іншу сторінку або на сторінку видання помилки. Фронтенд мікросервіси підтримують систему плагін. Тому перехід між сторінками – це плагін. Звіт про помилку – це являє собою плагін. Ми намагаємося лімітувати плагіни конфігурації для легшої обробки її вашої команди. А також локалізація відбувається за допомогою плагіну, щоб ваш веб-сайт міг бути інтернаціональним. Коли локалізація змінюється, локація змінюється, кожен застосунок буде загружатися через мережу, і також це доступне для вашої мультикаверінг-системи. Можливість ділитися кодом – це важлива система сучасних фронтенд-мікросервісів. Один зі способів це зробити – це так звані спільні бібліотеки. Є різні динамічні модулі. Хороший приклад – це, наприклад, система сповіщення та система попередження про помилки. Для чого це? Ми завантажуємо таку бібліотеку в реєстр, створюємо незалежний доступ до цього інструментарію, тому якщо щось змінюється в одній сторінці, то ці зміни автоматично застосовуються до всіх інших сторінок, які пов'язані з цією функцією. Так ми досягається сталість. Якщо я змінюю щось, наприклад, колір повідомлення про небезпеку або про помилку, це автоматично буде застосовуватися до кожної сторінки в системі. У нас також є проблема з тим, щоб ділитися кодами. Є кілька фрагментів на сторінці. Зазвичай, в нашому випадку, ми використовуємо React або UGS. Ми не хочемо робити React частиною бандлу кожного фрагменту, а також Mobix не хочемо. Це належить до нашої бібліотеки локалізації. Ми хочемо, щоб всі фрагменти використовували ту ж саму версію бібліотеки. Отже, ми надаємо додаткову директиву в нашу систему шаблонів. Відміна від слотів в тому, що вона не може рендерити жоден HTML прямо, але може вставляти будь-які скрипти. Отже, вона має надавати код, який буде використовуватися легко і правильним шляхом. Отже, тут можна буде покладатися на певну залежність, як на частину двіжка мікросервіса. Тому в локальних застосунках це використовується як бандл, але в продакшені цей бандл стає легшим. Одна з великих проблем – це локальна розробка. Девелопери не хочуть працювати з величезною кількістю докер-контейнерів. У нас багато мікросервісів на фронтенді. І щоб імітувати реалістичний сценарій, у нас має бути 9 або 10 контейнерів. Девелопери не хочуть працювати з тоннами інструментарію з репозиторію. Вони хочуть запрацювати з NPM Start. Це непогано. Давайте подивимось на наступну ситуацію. У вас є сторінка, ви розробляєте фрагмент 2. Як це працює в розробці? В найлегшому випадку. Вихідні дані беруться з CDN і SSR з віддаленого серверу. Отже,
Як це зробити? У нас є конфігурація обробки cookies, які дають локацію та конфігурацію цього фрагменту вашому локальному серверу. Отже, ви маєте це передати на статичний потік. Тому ваш фрагмент застосунку з локальної сторінки буде перенаправлено. І оскільки у нас концепція, що застосунки працюють незалежно, це нам підходить. Ми використовуємо Chrome плагін, щоб полегшити життя нашим розробникам. Вони запускають цей Chrome плагін. Це все одно не open source, але я думаю, скоро ми зробимо це на open source. І результативність для нас дуже важлива, тому що у нас багато трафіку, багато клієнтів, багато різних рекламних компаній та кампаній. Тому, щоб гарантувати ефективність нашої роботи, ми використовуємо наші двіжки як сервери. Ми можемо їх масштабувати горизонтально. Ми використовуємо вбудований кеш. Зменшуємо обсяг великих потоків обчислення. І також зі сторони клієнта система бекенду є абсолютно байдужою. Тобто бекенд агностик є байдужою до типу мікросервісу. Отже, підсумовуючи, я би хотів сказати, що мікросервіси були і в бекенді, і в фронтенді, і можуть ускладнити функціонування фронтенду і бекенду. Це не завжди потрібно. Це не про розділення коду, це про результативність, про локальну розробку, вирішує цілу низку проблем. Фронтенд мікросервіси не мають впливати на робочі умови вашої команди, тому що зазвичай вони потрібні у великих компаніях, де є десятки команд, і дуже дорого буде навчати та перенавчати команди використовувати нові технології. Мікросервіси фронтенд, так як і бекенд, мають бути невразливими, маловразливими до помилок. Оскільки у вас є складна сторінка, яка містить кілька команд, які з неї працюють, потрібна також і потужна система моніторингу, тому що без цього складно буде визначити, чия це проблема і хто відповідальний за її усунення. Та локальна розробка теж має бути зручною . Потрібно мати алгоритм, як ви будете проводити дебаг, і треба зважати на комфорт вашої команди. Отже, що надає мікросервіс ILS? Ми можемо надавати частини сторінки незалежно, як незалежні фрагменти. Ми підтримуємо ізоморфну зі сторони клієнта та зі сторони сервера. Ми підтримуємо SSR. Ми вирішуємо питання з помилками на сторінці. Ми надаємо рішення для локальної розробки. Команда може працювати лише зі своїм фрагментом, не працюючи з десятками докер-контейнерів з величезної кількості прикладів на GitHub-репозиторіях або GitLab. Можете використовувати лише ваш один локальний сервер, в найкращому разі. Ми надаємо можливість моніторити систему за допомогою внутрішньої системи плагінів. Хуки переходу дають вам можливість впровадити процес авторизації
без того, щоб створити проблеми для цієї команди. Ізоморфний елемент в нашому внутрішньому випадку дозволяє нам спростити роботу розробників, і думаю, це буде корисно для інших компаній. Ми надаємо можливість використовувати конфігурацію як код на рівні надавача послуг. А також ми не хочемо і зазвичай не псуємо клієнтський досвід. Це наша мета. У нас тепер зараз я хотів би поділитися з вами посиланням на свої соціальні мережі. Я в Твіттері сьогодні буду продовжувати описувати різні частини та філософії нашого рішення. Ось внутрішнє посилання. Це наш репозиторій на GitHub і веб-сайт нашої документації. Ви можете також знайти демо-сторінку, щоб подивитися, як це буде організовано. І ви можете пройти через наші сторінки, передивитися наші сторінки і подивитися, як ми працювали з різними фрагментами, як ми їх розподілили. А ось посилання на певні мотиваційні матеріали, а також статті про мікросервіс, Single Spa, це частина нашого внутрішнього рішення, яке ми розробили, а також посилання на матеріали, пов'язані з фронтенд мікросервісами. Це все, дуже вам дякую. Я сподіваюся, вас цікавить ця тема. Ще раз хочу повторити, я не рекомендую на фронтенді використовувати мікросервіси всім. Це робить інфраструктуру більш складною. Вам треба визначити, чи є у вас проблеми з масштабуванням, з тім-менеджментом, з ефективністю надання продукту та швидкістю. І на вас буде лежати відповідальність за прийняття цього рішення. Наше рішення використовується в розробці, воно тестується, воно не ідеальне, але це дещо, що можна розглянути як варіант. Якщо у вас будуть ще питання, звертайтеся до мене в соціальних мережах, в Телеграмі. Я завжди рада буду відповісти на ваші питання. Дуже дякую. Дякую, пане Артем, за фронтенду. І як уникнути таких неочевидних ризиків? Повторюємо питання. Цікаве питання. Я би порекомендував використовувати мікросервіси лише в тих ситуаціях, коли ваш фронтенд надзвичайно великий і ви хочете його масштабувати. Це більше про структуру компанії та надання сервісу, аніж про самі технології. Я би сказав, що я би хотів працювати з фронтендом, який не використовує мікросервіси, тому що це фактор ускладнення. Інколи не вистачає гнучкості. Є рівень абстракції, який не дає вам виконувати дії так, як ви це робили раніше. Рішення використовувати мікросервіси – це надзвичайно велика відповідальність, тому що ви змінюєте інфраструктуру фронтенду вашої компанії. І інколи це надто ускладнює. Якщо ви хочете прискорити реакцію від сторінки, ви можете це зробити. Я не знаю, чи повністю відповів, можемо продовжити в Діскорді, тому що це важливе питання. Ми трошки вийшли за наш час. Тому останнє питання. Де добре використовувати CSR?
де його краще використовувати? Це рендеринг. Я думаю, що сьогодні нам треба SSR використовувати для сторінок, які мають індексуватися у пошукових системах. Це головний випадок. Якщо вам потрібні лендінгові сторінки або сторінки з контентом, і вас цікавить індексація вашої сторінки в Google та інших пошукових системах, звісно, вам потрібен SSR. Де не потрібно його використовувати? В більшості інших випадків. І я думаю, що SSR надає кращий клієнтський досвід, тому що сторінка буде завантажуватися швидше, клієнт буде використовувати, буде бачити все в момент завантаження SSR, і не потрібно буде перезавантажувати сторінку багато разів. Тому, якщо вам не байдуже досвід вашого клієнту, треба використовувати SSR. Отже, дуже дякую. І ще одне питання. Чи ви можете перейти в наше... в наш застосунок, чи можете відповісти тут? Я думаю, можемо відповісти тут. Мікросервіси фронтенду чи можуть комунікувати один з одним? Чи подобається вам цей спосіб? Інколи, коли потрібна ця комунікація, зазвичай мікросервіси між собою не комунікують, але якщо це потрібно, то в нашому випадку ми використовуємо внутрішній застосунок внутрішній до браузера, але мені здається, це залежить від користувача. Кожен користувач може створити систему зі свого боку. Як робити, зробити це доступним для всіх фрагментів? Треба використовувати ці фрагменти, які ми поділяємо. І це буде гарантувати, що ці фрагменти будуть використовувати схожий API для комунікації. Добре. З нашої сторони питань більше нема. Дуже дякую вам за ваш час, що доєдналися до нас і поділилися своїми знаннями. Це було захоплююче.